в ефірі новини на відкритому, студія Аліна Мирко. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. День жалоби. Україна співчуває родинам загиблих в авіакатастрофі над Тегераном. Повернення в Україну повернулася картина, яка зникла із Дніпропетровського художнього музею ще під час Другої світової. Щасливе материнство. У перші святкові дні у Дніпрі побачили світ майже 40 малюків. Незламні та нескорені. У Дніпрі презентували документальну стрічку про українських жінок, які беруть участь у війні на Донбасі. І про це все більш детально. Українська комісія прибула до Ірану для розслідування причин катастрофи літака МАУ. Комісія спростувала версію із загоранням двигунів. На відкритий майданчик звозять все, що знайшли поблизу. Доставали і фрагменти правого крила, на якому немає слідів пожежі. Фахівці запевняють, версія несправності та вибуху двигунів на даний момент не підтверджується. Слідчі дії тривають. В Україні 9 січня оголошено днем жалоби. Всі пасажири та члени екіпажу загинули, серед них 11 українців. Понад 70 років вважалася зниклою, а зараз в Україні. На батьківщину повернулася картина Михайла Паніна «Таємний виїзд Івана Грозного перед опричненою». Експонат зник із Дніпропетровського художнього музею ще під час Другої світової війни. Більше 30 років власником картини було американське подружжя, яке придбало помешкання разом з експонатом. У 2017-му чоловік та дружина виставили полотно на аукціоні за стартовою ціною $5000. Однак для продажу необхідно було з'ясувати історію картини. Надали запит до художнього музею Дніпра і отримали відповідь – це зниклий експонат. Зараз картина експонується у Києві, після реставрації повернеться до Дніпра. Повернення цієї роботи – це дуже значна подія для нас на сьогодні. Тим паче, що це перший випадок співпраці на державному рівні України і Сполучених Штатів Америки щодо реституції культурних цінностей. Це дуже складна справа повернення робіт, знайдених і вилучених за часів Другої світової війни. Понад 5 тисяч книг історичного та патріотичного змісту. Саме стільки передав музей АТО у бібліотеки та школи Дніпропетровщини. Видання про історію України минулих століть, а ще життєписи відомих політичних і культурних діячів – спогади учасників АТО. Книги передають усім, хто звертається до музею з таким проханням. Заміють перевізників. На 5 приміських та міжміських маршрутах Дніпропетровщини будуть нові перевізники. Все через недотримання транспортниками умов, договорів, повідомили в департаменті житлово-комунального господарства Дніпропетровської облдержадміністрації. Транспортників заміють на маршрутах, які курсують із Дніпра до Підгородного, Новомосковська, Новоселівки, Меліоративного та Прядівки. Головна вимога – безпека пасажирів. Проте не всі перевізники усувають порушення, виявлені під час перевірок. У перші святкові дні у Дніпрі побачили світ майже 40 малюків. Найбільше народилося хлопчиків. Немовлят, які порадували батьків своєю появою в рік щора, бачила Марія Бондар. У 2020 році свій перший вдих зробив хлопчик. Загалом у новорічну ніч у першому міському пологовому будинку Дніпра народилися семеро малюків. На Різдво – п'ятеро. Серед тих, хто став мамою святкову ніч – Ксенія. У неї син. Все пройшло прекрасно, ми родились. Почти в 4 утра. Это какое-то волшебное чудо произошло, потому что должны были мы родиться намного позже. Ну, видимо, так судьба сложилась. Ще одного хлопчика у різдвяну ніч народила Ольга. Каже, очікувала малого на Новий рік, але щаслива, що він з'явився на світ саме на Різдво. Родила мальчика в рождественську ніч, назвали Ніколаєм, святе ім'я, 4255 см.
пологовому будинку кажуть, пологи, які припали на свята, пройшли швидко і без ускладнень, а малюки народились здоровими. Лікарі зазначають, кількість народжуваних щорік зростає. Те, що мене дуже радує, всі ці роди, всі 33 роди, які пройшли у нас в роддомі за цю неділю, вони всі були або партнерські, або сімейні. Це та мірова тенденція, яка вже давним-давно працює у нас, от наконець-то возуміла от той ефект і той результат, якого ми стремились на протяжені цілих 15 років. На Дніпропетровщині у перші дві доби 2020 року народилося 88 малюків. Дівчаток та хлопчиків майже порівну. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Допоможіть знайти горе-матір. Поліція намагається знайти жінку, яка викинула новонародженого. Нагадаємо, малюка без ознак життя знайшли в новорічні свята на сміттєзвалищі Правобережний. Хлопчик був загорнутий у клітчасту ковтину синього кольору. У дитини перелом кісток черепа, тіло відправили на судову медичну експертизу для встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Кому відома будь-яка інформація, звертайтеся за номером 102. Водили бойову техніку. Навчання пройшли на базі 239-го Новомосковського загальновійськового полігону. Військовослужбовці долали природні та штучні перешкоди. Під час виконання практичних вправ бійці покращили навички водіння машин у складних умовах та в нічний час. Незламні та нескорені у Дніпрі презентували документальний фільм про українських жінок, які беруть участь у війні на Донбасі. Над створенням стрічки почало працювати у 2017-му. Вона розповідає історію шести жінок, які залишили свої домівки та пішли захищати країну. Фільм презентували вже за кордоном. Деталі дізнавалася наша знімальна група. Олександр Півторацький з 2014-го захищав Україну та був поранений під Іловайськом. Він прийшов на показ, аби підтримати героїнь фільму. З ними познайомився на передовій. Чоловік каже, армія змінилася і жінка може на рівні з чоловіками захищати державу. Дівчата, не всі, яких я знаю, яких я бачив на війні, вони по більшій частині покруче, так скажемо, чим хлопці є. Тому що те, що вони бачать поряд з нами, коли ти дивишся, якщо в неї страху нічого немає, то багато хто хлопців на це дивляться і міняють своє рішення. Даже якби було не страшно. У фільмі «Невидимий батальйон» війна очима шести жінок. Вони не актриси. Кожна з них добре знає, що таке обстріл, біль та втрати. Питати з дітей жінки. Вони зараз питаються з дітей жінки, тому що другого життя у них немає. Є таке стереотипне враження в людей, що воюють лише чоловіки. Насправді в нас от наразі на стан на грудень 2019 року близько 20% взагалі особового складу Збройних сил України – це були жінки. Тобто так, жінки воюють, вони тримають фронт на рівні з чоловіками, пліч-о-пліч. Тобто це така практика і дуже хочеться, щоб люди також це бачили, знали і знали, що в нас є не лише герої, а ще й героїні. Юлія Шевчук 26 років. За її плечима 7 ротацій на передову в якості парамедика. У 2016-му під час обстрілу на Донеччині дівчина зазнала поранення. У мирному житті Юлія презентує фільм «Невидимий фронт» як в Україні, так і за кордоном. З фільму взагалі виникла ідея створення жіночого ветеранського руху, учасницею якого я є. І коли ми зрозуміли, що історії кожної жінки, яка належить до жіночого ветеранського руху, достойні не одного такого фільму, тому зараз я, як учасниця жіночого ветеранського руху, представляю цей фільм по Україні. У Дніпрі пройшов перший показ повнометражного фільму про жінок, які захищають Україну у війні з Росією. Його авторка – голова Центру підтримки аеророзвідки України Марія Берлінська. Прагнула показати світу, хто розв'язав війну проти українського народу. Стрічку вже показали в Канаді, США, Уельсі та Гаазі. Микита Доброславський, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі чоловік вирішив озеленити місто та зайнявся благочинністю. Задарма роздає містянам насіння павловнії, які назбирав восени. Бачила роздачу і знімальна група «Відкритого». Це насіння павловнії – квітучого дерева, якому підходять кліматичні умови Дніпра. А це Дмитро, котрий прагне озеленити павловніями рідне місто. З 2014 року займаюся питанням катастрофічного зменшення зелених насаджень нашого міста. З цим у нас
майже вже 5 років ситуація дуже-дуже погана. І тоді ж почав цікавитися, що можна зробити для їх відновлення через багато десятків років, а швидше. Так чоловік дізнався про квітуче дерево – павловню. Воно швидко росте, а через своє широке листя віддає у повітрі у 10 більше кисню, ніж інші дерева. Я насіння зібрав кількома порціями, власне, протягом, здається, 5 тижнів. Думав, ну, хоч одна з цих порцій та з'їде. Виявилося, що сходять, коли я вибірково перевіряв. Сходять не сніли всіх цих порцій, ну стало ясно, що куди мені одному стільки дівати. Про те, що безкоштовно роздає насіння павловні, Дмитро написав у соцмережі. У такий спосіб запропонував дніпрянам разом озеленити місто. Я думаю, що в апрелі місяці, либо в маї, висажу їх із тих сівян, які я пророщу. Надію, що все вийде. Голова одного з міських ОСМД Людмила теж підтримує ініціативу та ділиться планами. Город треба озеленяти. Тут старі дерева вже рушаться, треба нове сажати і пусть буде зеленим. Він завжди був зеленим, я його пам'ятаю з дитинства. Такий зелений, красивий город, і треба сажати. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Автентична мова, музика, багатий історичний матеріал, а всі ляльки ручної роботи. Вперше у Дніпрі справжній український народний вертеп. Біблійна історія про вбивство немовля царем Іродом, який, за легендою, був найжорсткішою у світі людиною. Виставу переглянула і наша Яна Степаненко. Нехай буде здорова вся наша громада, дозвольте пісню заспівати. Мова рада стала. Вертепника та ще 25 персонажів – киянин Володимир Завальнюк. Для нього вертеп – це справа життя. Варіант цієї вистави був переписаний з журналу «Київська старіна», але вийшло не все. Це я пам'ятаю, знаєте, в 86-му році я прочитав і не взяв у виставу. Воно мені не ліпилось, тому що має бути стрімкість, має бути динаміка. А там циганча каже: «Тату, казали мати вечеряти». Тато питає, що їй їсти? Нічого. Ну, то ви самі повечеряєте, я тут постою. Володимир Завальнюк відомий у Дніпрі. Актор навчався у театральному коледжі, каже Тетяна Тушич. Жінка колись ділила з ним аудиторію. Сьогодні ж вражена його грою. Настільки майстерно цей актор Володимир Завальнюк виконує. Це таке вища майстерність лялькаря. І взагалі вже такий дуже мудрий, дуже професіональний, професійна людина на театрі. І тому, звичайно, що кожному треба дивитися нашим дніпрянам. Пані Наталя вперше побачила вертеп. На виставу її запросив чоловік. І це дуже актуальна тема для нас і зараз, і кожен день. І дуже велика подяка, що ця вистава у нас в Дніпрі відбувається, що такі ляльки до нас приїхали чудові, і такий актор це нам все показував. Сучасна вистава. Навіть що, як каже автор, 18 століття, але вона дуже сучасна. І сучасна вона і своїм сюжетом, і, звичайно, тут актор дуже багато зробив для того, щоб осучаснити її. Вистава «Злочин царя Ірода. Переможець» стала лауреат міжнародних фестивалів Цюриху, Берліні, Будапешті, Вільнюсі та інших містах Європи. Дніпряни її можуть переглянути до 10 січня. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Песику Тому потрібна допомога. Його знайшли небайдужі дніпряни на околиці житлового масиву «Перемога». Він був у важкому стані. Зараз собака у ветклініці. Щодня на його лікування та годування треба 400 гривень. Про порятунок чотирилапого – далі у сюжеті. Він життєрадісний, активний та не боїться людей. Томас із радістю йде на руки до Світлани. Жінка забрала песика з вулиці та привезла до ветеринарної клініки просто напередодні Нового року. 31 грудня Томаса почали лікувати. Ви знаєте, мені здається, що всі блага в нашій житті, якісь матеріальні цінності, вони настільки временні.
когда ты понимаешь, что ты, не знаю, прожил жизнь не зря и подарил дом и счастье, возможность жить счастливо многим животным, я сейчас плакать начинаю. Світлана за декілька років вже врятувала більше 30 тварин. Чоловік її повністю підтримує. На лікування Томаса подружжя організувало збір коштів. Кажуть, у нього були загальне виснаження, демодекс, блошиний дерматит та глистова інвазія. Звісно, від всього цього ми його пролічили, він тепер активний, став добре кушати. Вывели все, что надо было вывести из его организма, эндоэктопаразитов. Его надо вакцинировать от всех вирусных заболеваний, в бешенство самое главное в том числе. И, конечно, кастрировать, потому что это логично. Медики кажуть, Томас молодець, він не пручається і дає себе лікувати. У него устойчивая нервная система. Это очень важно для собаки, особенно после улицы. Он не пугливый. Он дает себя лечить. Вот это тот случай, когда животное помогает врачу, потому что оно абсолютно не сопротивляется и показывает своим поведением нам очень хорошо какие-то клинические проявления каких-то заболеваний, которые мы хотели бы увидеть, если они есть. Томасу більше 3 років. Він шукає нову родину, яка полюбила б його та прийняла до себе. Аліна Мирко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.